Прийди до мене, милий Ісусе, а я наму. Ісус навчає мудрості, стоячи цілком роздягнутий. Він виявляє стару мудрість, яка говорить, що ми голі приходимо на цей світ і голими його залишаємо. Люди впродовж життя дають і люди забирають. Вони дають матеріальні блага, дають посади, привілеї, дають, але колись простягнуть по них руки. Треба пам'ятати, що все це доведеться віддати. Хто до цих дарів прив'язується серцем, зазнає великої гіркоти. Ісус знає, що скарби треба збирати там, де люди їх не відбирають, не крадуть, де не нищать комахи, адже Він так колись навчав. Господи Ісусе, дай нам мудре серце, щоб не прив'язується до людських дарів, а серце, що знає, де треба збирати справжні скарби. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.